коли в моторі мембрани розтягуються, спрацьовує захист. Оцей от маленький мікрик білий, оцей білий він посуває, і тоді мотор виключається. Конкретно цей мотор пропрацював з лютого 19 рік до травня 25 року. Це, в принципі, 6 і трошки років. Типу, мембрани, в принципі, на ньому проходили досить дуже довго. Переважно працюють 3-4, в когось навіть 2 роки. Там залежить від фільтра, чи ви його чистите, той фільтр повітряний, бо від того залежить і чи розтягуються мембрани.